Одна із книгозбірень, з якої вилучають російську літературу, обласна наукова. Ориса Роденюк завідує відділом, у якому зберігається основний фонд бібліотеки. Жінка розповідає, тут підготували стележі для зберігання російськомовних видань, які вилучають з відкритого доступу. Будемо забирати з читального залу літературу, з відділу іноземної літератури, з відділу мистецтв. Тобто література, яка на російській мові, або так чи інакше, що я кажу, стосується, відноситься до пропаганди, що проти України. Класики російської літератури багато викинули. Їх було десь порядка 20 тисяч, і це все, що залишилося. Тут десь, може, я не знаю, 1500 є екземплярів. Далі хочу показати вам. Це література, яку ми вилучили от з тих полиць. Бачите? Оця література, яку ми вилучили з тих полиць, де, я кажу, будемо розташовувати літературу, прийняту з інших відділів, яка йде на макулатуру і яка потім вже, як то кажуть, не буде видаватися. Загалом з фонду обласної наукової бібліотеки вилучили 40 тисяч російськомовних видань, каже Орися Роденюк. Проте у вільному доступі залишили літературу, яка користується попитом у читачів, розповідає головна бібліотекарка абонентського відділу Тетяна Ковалькова. Це книжки десь 10-річної давності, 20-річної давності. Вони є російськомовні, але окремі галузі знань – психологія, філософія і медицина. Це запитувана література, і вона є російськомовною, але вона є в попиті у користувачів. Тернополянин Віктор Павалатій прийшов, щоб взяти книжки на історичну тематику. Колись я любив читати російські книжки, але після цих відповідних кроків, які вчинила Росія проти нас, я вирішив менше звертати на мову окупантів. І читаю наші українські художні книжки. Вилучають російськомовні книжки і в інших бібліотеках міста, розповіла виконувачка обов'язків директора міської центральної бібліотечної системи Оксана Лихіцька. За її словами, почали це робити з початком російсько-української війни. Щомісяця списують близько 2000 примірників. Наша бібліотека вже зменшила кількість російської літератури. В зв'язку ще з 2014 року ми всю програмну літературу, яка діти вивчали у школах, і дитячу літературу, яку ми закупляли, ми повністю перейшли на українську. Тобто ми замінили російську мову, російських авторів українською мовою. Відмова від російськомовного продукту з часом допоможе збільшити попит на українську літературу, каже доцентка кафедри журналістики педуніверситету Наталія Дащенко. Це справа звичок, це справа уподобань, це справа, зрештою, стереотипів. Їх долати, як ми знаємо, дуже важко. Але варто згадати досвід того, як запроваджувався дубляж українською мовою кінопродукції за кордону. Був супротив деякий. Але згодом, коли побачили дуже якісне дублювання фільмів українською мовою, глядачі були дуже задоволені. Тому треба, очевидно, зважити на момент часу. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.